Вітаю! В ефірі новини на Відкритому. В студії Олександра Філь. І про події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Україна готується до другої хвилі COVID-19. Виші тимчасово переведуть на дистанційне навчання, а в школах осінні канікули мають розпочатися найближчими днями. Дощовий екзамен. Машини в'язнули, люди перебігали дорогу босоніж, а водії буквально вичерпували воду із салонів. Як Дніпро пережив чергову зливу? Вибухнула вмить. В Дніпрі в руках 5-річного хлопчика розірвалася граната, якою грають у страйкбол. Дитина в обласній дитячій лікарні. Побувати у Всесвіті та відчути силу тяжіння на Юпітері. В Дніпровському планетарії завершили капітальний ремонт. Осучаснена Короленка. Тут можна відпочити на лаві, насолодитися світовим шоу та порелаксувати під фонтанами. Вулиця така різна – вдень і вночі. Про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині виявили 201 новий випадок COVID-19. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Лабораторні дослідження підтвердили COVID-19 у 159 мешканців Дніпра. Також на коронавірус захворіли жителі Царичанського, Дніпровського, Синельниківського, Верхньодніпровського та П'ятихатського районів. Захворюваність в Україні тримається на високому рівні. Протягом останнього тижня в країні щодня фіксують понад 4 тисячі нових випадків зараження. В МОЗ наголошують, всі області, крім Кіровоградської, потребують встановлення додаткових обмежень. Базовий показник захворюваності – 49 активних хворих на 100 тисяч населення. Наразі середній показник перевищений в 3,5 рази. Тому комісія ТБНС затвердила нові карантинні зони. До базового зеленого рівня епідемічної небезпеки віднесено 158 адміністративних одиниць, а 459 повинні впровадити або продовжувати реалізовувати додаткові дії в протиепідемічному плані для захисту і збереження здоров'я громадян України. Для порівняння, тиждень тому ми мали 215 адміністративних одиниць із зеленим рівнем епідемічної небезпеки. Сьогодні таких одиниць 158. Тобто ми ще раз фіксуємо негативну динаміку щодо зростання кількості випадків коронавірусної хвороби. Крім того, в МОЗ розповіли про негативний вплив антибіотиків при COVID-19. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов закликав лікарів не призначати завчасно антибіотики хворим на коронавірус, оскільки це може зашкодити подальшому лікуванню. Він наголосив, варто дивитися насамперед в протокол лікування недужих на корону. Ви ж розумієте, що призначаючи відразу без показів антибіотики, без пневмонії, без нічого, відбувається відповідна антибіотикорезистентність. Простіше говорячи, потім, коли людині дійсно знадобляться антибіотики, вони вже дія цього антибіотику набагато-набагато слабкіше, ніж вона була би, якщо б повністю дотримувалася відповідного протоколу і стандарту. Україна готується до другої хвилі COVID-19. Президент Володимир Зеленський дав низку доручень для протидії поширенню інфекції. Вищі навчальні заклади України тимчасово переведуть на дистанційне навчання. В школах осінні канікули мають розпочатися до 15 жовтня. В червоних та помаранчевих зонах запроваджують нові обмеження роботи закладів громадського харчування, ресторанів, клубів. Вони мають зачинятися о 22 годині. МОЗ має збільшити запаси засобів індивідуального захисту та препаратів, які застосовують при лікуванні ускладнень коронавірусу. В Києві, Одесі та Маріуполі почнуть працювати інфекційні госпіталі. Інтернів та студентів старших курсів медуніверситетів залучають до роботи в інфекційних лікарнях. Сьогодні буде направлений відповідний лист у середні навчальні заклади, де буде запропоновано відправити школярів на канікули з 15 жовтня по 30 жовтня. І також відповідний лист буде направлено в вищі учбові заклади з вимогою перевести навчання в дистанційне русло і також обов'язково закрити гуртожитки з 15 жовтня по 15 листопада.
Разом з тим, на Дніпропетровщині на COVID-19 захворіли 178 школярів та 197 педагогів. Найбільше випадків виявили у навчальних закладах Дніпра, Жовтих Вод і Кривого Рогу. Станом на 10 жовтня призупинили освітній процес у 180 класах. Нині на самоізоляції понад 4,5 тисячі учнів та 339 працівників шкіл. Якщо у школяра виявили COVID-19, весь клас має піти на самоізоляцію на 14 днів та перейти на дистанційне навчання. Якщо дитина занедужала, треба звернутися до сімейного лікаря. Коли протягом 2 тижнів ознак захворювання не було, перед поверненням до навчання здавати ПЛР-тест не потрібно. За минулий тиждень, якщо говорити про заклади освіти, то нами було перевірено дошкільні навчальні заклади 29, виявлено порушення у 8, і загальноосвітні заклади 39, виявлено порушення в 11 закладах. На сьогоднішній день епідемічна ситуація у цих закладах наступна. А саме на 10 жовтня призупинено освітній процес у 180 класах, це які пішли якби на ізоляцію у зв'язку з реєстрацією коронавірусної інфекції серед учнів та працівників. З ознаками коронавірусної інфекції у нас 178 учнів. Дніпро вкотре потонув. Все через чергову зливу, яка пролилась на місто цими вихідними. Машини тонули в ріках, люди босоніж перебігали дорогу, а водії буквально вичерпували воду із салонів. Як дніпряни пережили хлющу та чому Дніпро буквально потопає, щойно небо плаче? Далі в сюжеті. Недільна злива заскочила дніпрян зненацька. Вмить центральна частина міста перетворилась на справжнє море. В найбільшу халепу потрапили автомобілісти, які опинились в дощовій пастці. Під центральним мостом автівки змушені були вже не їхати, а плисти. Це був жах, тому що лівньовки не працюють, зі стін заборів тече вода прямо от сюди от затікає. И поэтому пришлось вычерпывать из машины воду. В центре вот здесь был, на правде вот там был. Ливневки не работают, может отсутствуют. Следовательно, все затопило, и машины стояли, не знаю, по капот, наверное, в воде. Я поехал на дачу, объехал кучу луж, проехал через, где я был, на Соколе огромную лужу. Ну хорошо, машина высокая. Поэтому не сильно пострадал. А так проїжджав, много пострадавших машин було і все дуже жорстко. Була поблизу нового нашого цирку, була припаркована там. Як почалася злива, в мене була перша думка, що мене зальє. Але потім я перепаркувалася, але то не дуже допомогло, тому що я сиділа в машині, молилася Господи, хоч би не залило до машини все. Але нормально, трохи пересиділа десь годинку, мабуть. Я стояла не там, де епіцентр був, де машину так полихала, але нормально. Не дуже добре для машини, але вижила. Синоптики кажуть, всьому виною південний циклон, який завжди з собою приносить рясні зливи. Та опади були нерівномірними, тож деякі райони постраждали більше. Помітна станція часу по Дніпропетровській випало небольшое количество осадків, 2 мм. Осадки були неравномірні. Вони і по області можна теж, ну, в принципі, по області, по нашим метеостанціям, у нас пішли умірені осадки. У нас нігде нету большого количества осадків. Смотри, що твориться вообще на ИБ. Просто все снесло. А это трэш. Вот тебе и дождь прошел. А это кошмар. Рятувальники кажуть, на щастя, обійшлося без сильних поривів вітру, тому повалених дерев чи обірваних дротів не було. За день через негоду отримали лише один виклик. Благо, що не було сильного вітру, який би міг би валити дерева. Тому все пройшло в штатному режимі спокійно. До лінії 101 ми мали всього-навсього один виклик. Це він пов'язаний з тим, що під центральним мостом була велика кількість води. Залучався один наш підрозділ, другий пожежно-рятувальної частини. Кількість осіб, це було 4 чоловіка, які займалися першочерговою відкачкою води за допомогою мотопомпи та вивільненням автомобілів, виштовхуванням їх із тої води, яка була на місці події. В міськраді ж кажуть, в Дніпрі майже 10 тисяч зливових каналізацій. Всі вони працюють справно, очищені і справляються зі зливами. Коли дощ, їхній роботі заважає опале листя. В результаті лівня
опять же, нанесло много листвы на дождеприемные решетки. Из-за этого вода плохо сходила. Это касается в основном центральной части города. Также известная всем проблема по улице Плеханова, где коллектор работает на все сечение. То есть, когда идет интенсивный продолжительный ливень, как вчера, вода не успевает одномоментно сходить. В міськраді кажуть, аби вирішити проблему з підтопленням серед місця, планують модернізувати колектор на вулиці Плеханова біля цирку та центрального мосту. Говорять, проєкт вже розробили, а от коли його реалізують – невідомо. Олександра Філія, Євген Куденцов, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Хочеш проголосувати – покажи обличчя. Щоб отримати бюлетень на виборчій дільниці 25 жовтня, громадянам доведеться на короткий час зняти маску, кажуть центральні виборчі комісії. В той же час при перевірці паспорта сторінку з місцем реєстрації перевіряти не потрібно, адже тепер виборча адреса не завжди співпадає з місцем реєстрації. Крім того, відсутність в паспорті нового фото, яке за законом потрібно вклеювати в 25 і 45 років, не завадить виборцю проголосувати. А ще рекомендують виборцям йти на дільницю з паспортом, книжечкою або ID-карткою. Бо пред'явити паспорт для отримання бюлетеня в додатку «Дія» можна лише за умови наявності на дільницях технічних пристроїв. ЦИК затвердив порядок заповнення бюлетеня на місцевих виборах, які відбудуться 25 жовтня, повідомляє прес-служба Центрвиборчкому. Так, щоб проголосувати за партію, необхідно в порожньому квадраті проти назви поліцили поставити позначку «плюс» або будь-яку іншу. Після цього необхідно вибрати кандидата в депутати від цієї ж партії і вписати його порядковий номер у квадраті з трафаретом. Проголосувати можна лише за одну партію і одного кандидата в депутати. Вже за два тижні українці обиратимуть міського голову, а також депутатів місцевих рад всіх рівнів. Цифра дня. В Україні у 2021 році субсидії на оплату житлово-комунальних послуг отримують майже 5 мільйонів українців. На це в проєкті держбюджету закладається понад 36 мільярдів гривень. Такі дані навів міністр фінансів Сергій Марченко. Глава Мінфіну запевнив, система комунальних субсидій збережеться і допомогу повинні отримати ті, кому вона найпотрібніша. Витрати на субсидії та кількість субсидіантів при цьому зменшуються через зростання мінімальної зарплати, запевнив міністр. Нагадаємо, вже з 1 січня 2021 року в Україні вводять попередню перевірку даних при призначенні субсидій. Деякі експерти вважають, посилення правил отримання соцдопомоги допоможе державі заощадити 6-7 мільярдів гривень. На Дніпропетровщині оновили ще 7 кілометрів траси Знам'янка-Луганськ із Варени в бік Кривого Рогу. Ця ділянка вже з новим покриттям. Нарешті завершують укладати вирівнюючи шар асфальту. Роботи тривають на відрізку від Криничанського посту поліції до межі Дніпра, повідомили у службі автомобільних доріг області. Ділянку шосе ремонтують вперше за декілька десятиліть. Траса М-04 міжнародного значення пролягає чотирма областями. Загальна протяжність шляху Дніпропетровщиною – майже 300 кілометрів. На сьогоднішній день 39 кілометрів виконані вже в вирівнюючому слої, виходить 7 кілометрів в одній полосі виконані вже в верхньому слої, і 2,5 кілометри чекає технічних рішень, які необхідно в ближайшее время ми приймемо і доведемо підрядчику, він продовжить ці роботи на остальних участках. Ну, щоб так хорошо порівняти, можна взяти дорогу з Криничик на Дніпродзержинськ, на Кам'янське. Вот там сейчас дорога убитая. Вот почти то же самое было, только чуть получше тут. Если бы еще туда добрались, было бы хорошо. Ранкова необачність. У Дніпрі водій легковика збив самокатника. ДТП сталося на перехресті вулиць Андрія Фабра і Мечникова. За попередніми даними, під час руху вулицею Фабра водій «Тойоти» порушив правила дорожнього руху, в результаті чого збив електросамокатника. Від удару потерпілого відкинуло на автівку, яка проїжджала поруч. В чоловіка тілесні ушкодження, струс головного мозку, перелам стегна та гомілки. Його ушпиталили до міської лікарні номер 16. Не вписався. У Дніпрі на Донецькому шосе вантажівка зачепила легковик. Момент зіткнення зафіксувала камера ситуаційного центру Дніпра. Аварія сталася на перетині Донецького шосе та вулиці Березинської.
Водій автомобіля «Шевроле» зупинився на перехресті перед авто, яке стояло попереду. В цей момент фура повертала на зелений сигнал світлофора і зачепила причепом легковик. Обійшлося без постраждалих. Всі деталі інциденту з'ясовує поліція. В Україні запровадять ще один метод фіксації перевищення швидкості. Новацію планують запустити в 2021 році. Про це повідомили в Державному агентстві інфраструктурних проєктів України. Для цього придбають 300 комплектів автофіксації порушень швидкості, а також розширять їх. Зокрема, додадуть перетин подвійної суцільної лінії розмітки, проїзд на червоний сигнал світлофора і проїзд смугою для громадського транспорту. Міняти комплекси для цього не потрібно, камери готові це фіксувати. Поліція допрацьовує нормативну базу, каже в Держагентстві. Вибухнула вмить. В Дніпрі в руках 5-річного хлопчика розірвалася страйкбольна граната. Кирило отримав мінно-вибухові травми. Зараз він знаходиться в обласній дитячій лікарні. Обставини трагедії встановлює поліція. Деталі в сюжеті. Вибух страйкбольної гранати пролунав цими вихідними на вулиці Міносинській у Дніпрі. Трагедія сталася у приватному будинку. 5-річний Кирило разом з батьками прийшов до бабусі у гості. У хаті він і знайшов небезпечний предмет. У руках 5-річного хлопчика вибухнула страйкбольна граната, наповнена кукурудзою. Внаслідок чого хлопчик отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до лікарні. Після трагедії батьки відвезли хлопця до обласної дитячої клінічної лікарні на Космічній. Медики кажуть, хлопчик ушкоджений, але живий. Наразі життю дитини нічого не загрожує. Стан Кирила оцінюють як стабільний. Поступив в середній степені тяжкості, в стані середньої степені тяжкості, з діагнозом мінно-взривної рани кістей, ліця, грудної клітки, також з закритим переломом ногтевої фаланги третього пальця лівої кісті. Відкрита рана губи. Ми проводимо ревізію рани, первичну хірургічну обробку і далі лечимо його медикаментозно. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею невиконання батьками своїх обов'язків. Наразі триває слідство. Максимальне покарання, яке загрожує батькам – позбавлення волі строком до 5 років. Такі гранати, які таять небезпеку, можна вільно купити в піротехнічному магазині. Їхня ціна стартує від 30 гривень. Альона Гребельник, Євген Кодинцов, Open News, телеканал «Відкритий». Палав склад. В Дніпрі горів склад холодокомбінату на вулиці Журналістів у Дніпрі. На виклик виїхали відділення 3-ї та 18-ї державних пожежно-рятувальних частин ДСНС у Дніпропетровській області. Займання виникло в одному з приміщень, розташованому на 2-му поверсі. Горіли побутові речі. Гасили пожежу 15 рятувальників. Обійшлося без жертв. По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що горить кімната на 2-му поверсі. Площадь пожежі 7 квадратних метрів, загиблих, постраждалих немає. У Дніпрі в студентському гуртожитку при Дніпровської державної академії будівництва та архітектури виникла пожежа. Зайнялося на вулиці Володимира Мосаковського, 13, в одній із кімнат, яка розташована на 4-му поверсі 9-поверхівки. Вогонь знищив меблі та особисті речі студентів. За попередніми даними рятувальників, загоряння сталося через несправний електроприлад. Під час оперативних дій нашими підрозділами було локалізовано пожежу на рівні 4-го поверху в одному з приміщень. Загальна площа пошкодженої будівлі становила 30 метрів квадратних. Постраждалих немає. На чисте повітря за допомогою нашого особового складу та самостійно по сходовим клітинам було виведено 43 особи, які на той час перебували у гуртожитку. Дніпровська філармонія організовує масштабний симфонічний фестиваль формату «Осені». Триватиме він з 26 по 30 жовтня. Всього заплановані 4 концерти. Окрім місцевих талантів, глядачі зможуть насолодитися музичними композиціями українських віртуозів зі світовим ім'ям. Зокрема, на відкритті фестивалю гратиме видатний модерний бандурист, народний та заслужений артист України Роман Гриньків. Він автор нового направлення виконання ф'южена. Це некі фантазії. Современным музыкальным языком. Это может быть рок, это может быть поп, это может быть современная музыка, это может быть на стыках, это может быть просто импровизация. Вот он начинает свою часть импровизации
і ми не знаємо, як він закінчить. Побувати у Всесвіті, відчути силу тяжіння на Юпітері та побачити справжній скафандр і космічні артефакти. В Дніпровському планетарії завершили капітальний ремонт. Побачити все на власні очі можна вже з 1 грудня. У Дніпровському планетарії закінчили капітальний ремонт. Будівлю повністю оновили як ззовні, так і зсередини. Людмила Олексіївна працює в планетарії вже майже півстоліття. Каже, ще з радянських часів його жодного разу не оновлювали. За її словами, тепер головна родзинка – зоряна зала з купольним дахом. Тепер опинитися у будь-якій точці Всесвіту можна, натиснувши кнопку планшету. А тут у нас час, пространство нам підчиняється, і ми можемо визвати будь-який об'єкт, будь-яке событие, яке хочемо представити вот сьогодні публіці. Я можу в будь-який момент наглядно продемонструвати будь-який процес во Вселенной. У фоє планетарію облаштували виставкову зону, де розмістили інфографіку історії вивчення астрономії та дослідження космосу, проекційну пісочницю з кінетичним піском. Також є глобус, створений за реальними картами поверхні Місяця, інсталяція космічних артефактів та зони доповненої реальності. Експозиції у виставковій залі постійно оновлюватимуться. Тут буде цікаво і дітям, і взрослим. Дітям буде цікаво, тому що програми будуть адаптовані під возраст. Что-то вот с элементами развлекательными. У нас будут обучающие мастер-классы. У нас будут такие экспонаты, которые можно потрогать руками. Рюкзаки посмотреть, померить, представить, какая сила тяжести, например, на Юпитере. Реконструювали будівлю коштом асоціації «Ноосфера». Ремонт тривав майже 2 роки та обійшовся у $2 мільйони. Система 2020 года выпуска. Они ее модернизировали. Это самая первая система, которая в 2020 году попала в первый планетарий. То есть современной системы нет. На задньому подвір'ї планетарію планують створити додатковий майданчик, де буде виставка зразків ракетно-космічних виробів з інтерактивними панелями. Планетарій має запрацювати вже з 1 грудня. Ціна квитка – від 150 до 400 гривень. Для школярів – безкоштовно. Марія Требушенко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Замість проїжджої дороги – пішохідний бульвар. В Дніпрі завершилася реконструкція вулиці Короленка. Вдень тут можна пройтися затишною вулицею, відпочити на лаві під деревами, а ввечері насолодитися світовим шоу та фонтанами. Чим дивує оновлена Короленка – далі в сюжеті. Реконструкція вулиці Короленка завершилася. Замість проїзної частини тепер пішохідний бульвар. На оновленій вулиці ліхтарі з куртинової сталі, платани, фонтани та піксельна стіна. Архітектори кажуть, вулиця мала відображати характер міста. Вдохновлялись мировими тенденціями архітектурними і орієнтувалися на характер нашого міста. Металургический индустриальный центр, который стоит на граните, и сильный, брутальный, но и стремящийся к высокой культуре. Замість старих дерев 33 платани. Їх планують регулярно стригти і формувати крону. Для цього комунальники пройшли спеціальне навчання. Перші 3 роки за деревами будуть доглядати представники франкфуртського розплідника. У міській раді кажуть, новий бульвар має стати осередком родинного дозвілля. Ми наразі пішли за принципом урбаністичних напрямків, які наразі актуальні в усьому світі, тобто в центральній частині міста має з'являтися все більше і більше пішохідного простору. Ми все ж таки хочемо зробити Дніпро насправді європейським містом, де будуть зручним не тільки автомобілістам, але ще й пішоходам. Реконструкція вулиці тривала майже рік. На благоустрій з міського бюджету виділили майже 100 мільйонів гривень. Дуже все подобалось, молодці, хорошо зробили. Багато непонятного в цій реконструкції. Как-то оно нерадостно это все. Ну, то есть якобы хотели, видимо, стиль какой-то придать, но этот металл ржавый не придает радости. Оно вообще круто. Нормально, лучше, чем было. А от після заходу сонця вулиця Короленка перетворюється на витвір мистецтва. Кольорові барви ліхтарів, ілюмінація та світова інсталяція. У компанії, яка займалася освітленням вулиці, кажуть, бажали створити місце творчості. Це проєкційна така плоскость 5-метрова, куди встроєні датчики об'єму. І графіка, яка на ній визникає, це дуже складна
генеративная графика, которая считается сервером в онлайне, опираясь на движение твоих рук. Вот каждую минуту меняется тип творчества. Ты можешь создать картину, двигая руками, ти рисуєш на всю цю плоскость руками картину світом. З іншого боку цього екрану піксельна стіна, на якій кожен може викладати за допомогою пазла слова та малюнки. Розробники кажуть, хотілося зробити не просто фотозону, а місце, біля якого перехожий затримається та проявить свою творчість. Якщо розвинути к зрителю голубые пиксели, то образуется большая карта, такая туристическая, даже не карта, а такая вот иллюстрация города, на котором будут все достопримечательности. То есть интересно рассматривать, даже если она просто голубая в собранном виде. Это иллюстрация Вадима Ганенко, которого мы попросили, он... Йому це було цікаво. Доповнюють вечірню картину мерехтливі гірлянди. Вони змінюють кольори відповідно до свят. На Валентинів день вони червоні, а в національні свята – жовто-блакитні. Ще одна з родзинок Короленка – понад 20 світлових піктограм, які сховані у підвісних світильниках. Нравится, що ухожено, що у нас наконец-то хоч немножко похоже на... Ми приближаємося, дійсно, шаг в Європі, що мені буде куди піти з моїм дитином. Мені дуже подобалось, хоча я тут перший раз. Подобалась світова ілюмінація, подобались фонтанчики. Понравилось то, что здесь можно, наверное, молодежи проявить свое творчество. В целом мне нравятся такие европейские веяния, что тоже очень интересно. Вікторія Вахрушина, Марія Трибушенко, Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Євген Коденцов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Бажаємо, щоб ваші вечори були яскравими та цікавими. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі.